Вітаємо, друзі! На годиннику 7:30. Час прокидатися і розпочинати новий тиждень з «Ранком вдома». А ми, ведучі Ірина Хоменко та Денис Мінян, зробимо все можливе, щоб вам було легко і цікаво. Музичних барв до цього осіннього дня додасть маестро Руслан Шукюров. А секретами приготування смачних сніданків поділиться наш неймовірний Чаба Бакош. Чабіку, доброго ранку. Доброго ранку. Я скучив за вами, друзі. Ми сьогодні приготуємо пахлаву турецьку, а потім приготуємо кукурудзяний крем-суп. От такий. Ну, звучить дуже смачно. Дуже-дуже. Попереду 2,5 години етеру. І разом з вами ми дізнаємось, чи справді ворожі дрони та ракети над Київщиною збивають відьми. Познайомимось з майстриною-вишивальницею, яка навіть родину не створила, щоб та не відволікала від справи всього життя. З'ясуємо, як відеоігри впливають на нашу психіку та які овочі допоможуть підготуватися організму до зими. Та спершу подякуємо нашим неймовірним Збройним силам України за щоденний захист і за наші ранки вдома. На календарі 11 листопада. Цього дня у різні роки сталося дуже багато важливих подій. Але так хочеться розпочати з чогось прекрасного. І в мене вже є ідея. 234 роки тому у Європу, а точніше у Велику Британію, з Китаю вперше завезли квітку, яка стала справжнім символом осені. Хризантему? Так, саме її. Більша частина сортів хризантем родом саме з Китаю. Там їх вирощували у садах ще з 551 року до нашої ери і вважали королівськими квітами. А у Японії хризантема взагалі зображена на монетах та емблемі імператора. Треба буде сьогодні купити букетик хризантем дружині. Так би мовити, відсвяткуємо появу цих квітів в Європі. А про інші, більш важливі та серйозні історичні події, які відбулися 11 листопада у різні роки, дивіться далі. Одинадцятого листопада 1918 року було підписане Комп'єнське перемир'я, яким завершилася Перша світова війна. Військові дії точилися між двома коаліціями європейських держав. Військово-політичний блок Великої Британії, Франції та Росії протистояв Німеччині, Австро-Угорщині та Італії. Учасниками Першої світової стали 38 з 59 держав, які існували на той час. Війна, що тривала більше 4 років, забрала понад 20 мільйонів людських життів. 101 рік тому вперше в історії запалили вічний вогонь. Біля могили невідомого солдата під Тріумфальною аркою в Парижі це зробив військовий міністр Франції Андре Мажино в пам'ять про мільйони загиблих у Першій світовій війні. Ідея обладнати меморіал спеціальним газовим пальником, що дозволяє освітлювати його вдень і вночі, належить французькому скульптору Грегуару Кальве. Незабаром традицію запалювати вогонь в пам'ять про загиблих воїнів перейняли й інші країни. Цього дня 1859 року у світ вийшла поема класика української літератури Тараса Шевченка «Марія». Перші згадки про намір поета написати твір про матір Ісуса Христа є в його листах з Оренбургу Варварі Рєпіній. Ідея поеми – засудження тоталітарного режиму, який пригноблював людей. Марія продовжує собою низку творів з наскрізною темою жінки-матері. Попри роки, поема Шевченка залишається однією з найкращих у світовій поезії. 11 листопада 1951 року в Лос-Анджелесі продемонстрували роботу першого відеомагнітофона. Пристрій був розроблений дослідником компанії Ampex Чарльзом Гінзбургом і мав свої недоліки. Зокрема, розмите і нечітке зображення. Адже працював, роблячи фотографії, які перетворював на електричні імпульси, що зберігалися на магнітній стрічці. Прилад коштував 56 тисяч доларів і заклав основи для майбутнього розвитку відеотехнологій. 2 роки тому Збройні сили України звільнили Херсон від російської окупації. Це був результат блискавичної операції українських військових. Херсон став єдиним обласним центром, який вдалося захопити армії РФ у перші дні повномасштабного вторгнення.
Ворог нещадно катував та вбивав місцевих мешканців. А у вересні окупаційна влада Херсонщини навіть провела псевдореферендум про створення так званої ХНР. Місто на півдні України, яке було для Росії плацдармом для подальшого нападу на Миколаїв та Одесу, перебувало в окупації понад 8 місяців. А яким буде 11 листопада 2024 року, залежить від кожного з нас.